Добрий вечір, Одещина. Вдень ворог намагався нанести ракетний удар по портовій інфраструктурі. Ракети були збиті нашим підрозділом протиповітряної оборони. Щодо відкриття пляжів у літній сезон. Варто пам'ятати, що війна все ще триває, а окупанти наносять ракетні удари по області, вбиваючи мирних мешканців. І велике скупчення людей в будь-якому місці є потенційно дуже небезпечними. Саме тому працюють заходи безпеки у торгівельних центрах, існує комендантська година та інші обмеження. Це також стосується відвідування пляжів і купання. Через недотримання заходів безпеки та ігнорування вимог адміністрації люди на пляжах гинуть від ворожих мін, які викидає на берег. Головне наше завдання – це збереження життя і здоров'я мешканців області. Тому спільно з міською радою було прийнято рішення не відкривати пляжі. Прошу з розумінням віднестись до даної вимоги. Разом до перемоги. Слава Україні!